Поліція розшукує 45-річного жителя міста Володимира Віктора Хомича. Як повідомили у спільноті «Твій Володимир» з посиланням на поліцію міста, чоловік пішов із дому у невідомому напрямку 24 березня близько 12-ї. Він був одягнутий у флісовий військовий светр, чорні джинсові штани та взутий у кросівки. Зріст чоловіка 170 см, худорлявої тілобудови, має шрам на лобі, коротко підстрижений, документів, які б підтверджували його особу, при собі не мав. Усіх, хто має хоч якусь інформацію про зниклого, просять телефонувати на номер 102.